На Ужгородщині відремонтували автошлях міжнародного значення. Дорога М25 КПП Соломоново – ЧОП Велика Добронь-Яноші з під'їздом до КПП Косино проходить через Закарпатську область та веде до українсько-угорського кордону. На маршруті міжнародного значення протягом ремонтного сезону у минулому році тривали активні роботи з покращення інфраструктури. Завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво» підрядна організація відновила ділянки автошляху в межах Ужгородського району.